Мої вітання усім, хто зараз з нами. Сьогодні у Тернополі на проспекті Степана Бандери трапилася аварія за участю 5 транспортних засобів, 3 легкових автомобілів і 2 маршрутних таксі. Які причини дорожньої події, нам розкаже старший інспектор відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції Тернопільської області Віктор Вихованець. Вітаю вас. Вітаю вас. Розпочнемо уже за мить, а поки що переглянемо репортаж з місця події кореспондентки Марти Журавель. На проспекті Степана Бандери затори через ДТП. Одна смуга дороги перекрита. Стоять 3 легкових автомобілі – Дачія, Peugeot та Audi, а також маршрутки номер 14 і 15, які є учасниками ДТП. Очевидець Степан відмовився називати своє прізвище. Я спускався зверху, звуків самої аварії не бачив, побачив тільки, що стоять маршрутки, оці 2 машини. Зразу побачив, що біля Ауді було багато людей, поливали спочатку водою, потім вийшов водій маршрутки з вогнегасником, почали тушити, тому що було видно білий дим з-під капота. Водії 2 маршрутних таксі, які потрапили у ДТП, кажуть, що ніхто із пасажирів не травмувався. Що бачив? Я стояв на світлофорі, був червоний сигнал, чекали. І почув щось ззаді, шум, а потім відчув вже на собі, що машина в мене вдарилася. Ніхто не постраждав, я стояв на гальмах. Достояли на світлофорі, почув удар, то все, почав автомобіль горіти. Витягнув вогнегасник, затушили десь. А з пасажирів ніхто не постраждав? Я вибіг до водія, пасажири вийшли. Водію Peugeot стало погано, його забрала карета швидкої допомоги. Чоловік від коментарів відмовився. Ще один учасник ДТП – водій Audi, іноземець на авто із єврономерами. Коментувати ситуацію також відмовляється. Скажіть, будь ласка, кілька слів про аварію. Ситуацію зі збитками, яких зазнали 2 маршрутних таксі, прокоментував начальник управління транспорту Тернопільської міськради Ігор Мединський. Весь громадський пасажирський транспорт є застрахований. Зараз перевізники подзвонили в свої страхові компанії, де під'їдуть сюди, вони все пофотографують і оцінять розмір збитків. Зрозуміло, що страхова компанія це компенсує. Якщо ні, то звичайно, що будемо зобов'язувати, тобто перевізники будуть зобов'язувати через судові позови винуватців сплатити збитки автобусам. На місці інцидент коментує поліцейський Роман Маличок. Передній винуватець водій Audi. Потерпілий наразі зараз швидка забрала одного водія. Чекає складання протоколу адміністративної відповідальності і суд тоді вже вирішить, що буде. Я нагадаю, у нашій студії старший інспектор відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції Тернопільської області Віктор Вихованець. Отож, хочемо дізнатися більше подробиць аварії, яка трапилася. Ви бачили сюжет. По даній дорожньо-транспортній пригоді можна повідомити, що у нас сталося внаслідок порушення водієм Audi правил дорожнього руху. Тобто водій Audi не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем Дача, який рухався попереду в попутньому напрямку. Після зіткнення з даним автомобілем, автомобіль Audi відкинуло в транспортний засіб, який рухався поруч, це автомобіль Peugeot Partner. І вже по-дальшому цей автомобіль Audi вже в'їхав в маршрутні транспортні засоби номер 15 та 14. Водій автомобіля Audi, як вже, мабуть, бачили з сюжету, являється громадянин Нігерії. Тілесних ушкоджень він не отримав, однак отримав водій Peugeot Partner, якому надавалась медична допомога. По даному факту слідство Тернопільського відділу поліції проводить перевірку. В подальшому буде встановлено безпосередню вину водія, тобто які пункти правил дорожнього руху він порушив. І в подальшому будуть вирішуватися питання про притягнення його до відповідальності. Чи кримінальної, чи адміністративної. Отож, поки що щодо причин цієї аварії йде мова про перевищення швидкості. Так, звичайно, безпечна швидкість, якби водій обрав безпечну швидкість, то він зміг би вчасно загальмувати і зупинити транспортний засіб і уникнути зіткнення з транспортним засобом Дачі.
Обійшлося без жертв, серйозних також травм, але все ж таки водієві одного з автомобілів стало погано. Так, що так. Ще відомо? Ну, йому погано стало, надавалася йому медична допомога, а в подальшому, по даному факту, я вже вам повідомляю, що буде проводити перевірку слідчий відділ Тернопільського відділу поліції. Тобто тут компетенція патрульної поліції закінчується, а розпочинається провадження у справі слідчого відділу. І нагадайте, будь ласка, ще раз, яка відповідальність передбачена за порушення? За порушення адміністративна чи кримінальна? Точніше, будь ласка. Яка відповідальність за порушення, яке допустив водій Ауді? Справа в тому, що ця санкція передбачає стаття 286 Кримінального кодексу України. Це якщо заподіяні середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження, або які призвели до загибелі. Це передбачає Кримінальний кодекс. Відповідно, це все буде вирішуватися в ході слідства. Якщо слідство буде завершене і буде проводитись адміністративна перевірка в справі про адміністративне правопорушення, то тоді водію загрожує штраф 340 гривень або позбавлення права керування від півроку до року. Як відбуватиметься компенсація збитків, що з цього приводу можна сказати? Компенсація збитків буде відбуватися таким чином, що страхова компанія винуватця дорожньо-транспортної пригоди буде відшкодовувати суму збитків, заподіяну ним, іншим учасникам дорожньо-транспортної пригоди. Загалом перевищення швидкості. Наскільки це часте порушення у Тернополі, в Тернопільській області? Це, як би сказати, є з основним порушенням правил дорожнього руху водіїв, що призводить до дорожньо-транспортних пригод. Оскільки у нас дороги вже ремонтуються, розмітка відповідно наноситься і швидкість транспортних засобів збільшується, але з кожним днем і зростає кількість транспорту. Тому дуже часто фіксуємо кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких водії просто не враховують дорожню обстановку, не враховують швидкість, не дотримуються безпечної дистанції, що і призводить до дорожньо-транспортних пригод. І також хочемо дізнатися більше щодо тенденцій кількості аварійності упродовж цього року і які ще є причини аварій на Тернопільщині, окрім перевищення швидкості. Тому що, наскільки відомо, це одна із найбільш частих порушень. І також попрошу режисера показати нам інфографіку щодо причин аварій по Україні. І розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Тернопільській області, чи аналогічна вона щодо загальноукраїнських показників? Добре. Розкажіть, будь ласка, які причини більшості ДТП? Більшості ДТП є... Це, як вже було сказано, перевищення безпечної швидкості, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехрестя водіями, також проїзд на заборонений сигнал світлофора, також порушення правил маневрування, також порушення правил обгону. Ну і відповідно, якщо водій керує в стані алкогольного сп'яніння, це також є одним з факторів скоєння ДТП. І відомо, що наразі допустима умова, зокрема щодо швидкості руху у населених пунктах, це 50 км за годину. Наскільки це часто порушення цього обмеження трапляється у Тернополі? Я зрозумів ваше питання, але можу вам повідомити, що щоб зафіксувати дане порушення, необхідно, щоб працювали автоматичні прилади фіксації порушень правил дорожнього руху. На даний час в місті Тернополі таких камер немає, які би фіксували безпосередньо швидкість транспортного засобу. Ну і відповідно на основі їх фіксації можна було складати відповідні адмінматеріали. Тобто факти порушень є, але зафіксувати дані порушення поки що в місті Тернополі немає можливості. То як тоді виявити такі порушення і довести їх? Для того, щоб їх виявити, необхідно мати прилад, який фіксує дане перевищення швидкості, робить фотофіксацію автомобіля з зазначенням транспортного засобу, години швидкості транспортного засобу і місця, де це відбулося. Відповідно, даних таких приладів на даний час у нас в місті Тернополі і по області немає.
Тобто факти порушень є, але відповідальності водії за це не несуть. Це не тільки в нас, в Тернополі, це така ситуація по всій Україні, наскільки мені відомо. А чи відомо, коли будуть зміни, коли нарешті все ж таки фіксуватиметься порушення швидкості руху? Справа в тому, що законодавці вже вирішили питання в тому, що хочуть встановлювати дані відеокамери, як вже, можливо, бачили і неодноразово, і ТСН, і ICTV канали показували ці всі моменти, але на даний час зараз поки що в нас таких приладів немає і ми з ними не працюємо. Програма вже затверджена, тобто що в планах є встановлення даних камер як в місті, так і в області, так і взагалі по всій Україні. Однак поки що їх немає. Що робить патрульна поліція Тернопільщини, щоб не допустити перевищення швидкості водіями? Ну, мені, як би сказати, якщо ви звернули увагу, патрульні поліцейські більше увагу звертають на водіїв, які керують транспортними засобами, тобто проїжджають на заборонений сигнал світлофора, не вмикають показчики поворотів, тобто вони не інформують водіїв про зміну напрямку руху. Також, які рухаються під заборонні знаки, де не можна проїжджати. Патрульна поліція на такі порушення реагує, відповідно, складає адміністративні матеріали. Також попереджує водіїв тим, що рухаються транспортні засоби з проблисковими маячками. Тобто, якщо їде патрульна машина, водій, відповідно, зменшує швидкість, ну і, відповідно, та якби це йде як профілактика даного порушення. Я хочу ще повернутися до аварії, яку ми вже обговорювали. Як доведуть порушення, якщо немає фіксації перевищення швидкості? В ході проведення слідчої перевірки, слідчий буде проводити в рамках кримінально-процесуального кодексу, він буде проводити ряд експертиз. І в ході даних експертиз буде встановлено швидкість, відповідно, і, як вже було сказано, що порушив даний водій. Тобто перевищення швидкості – це наразі попередній висновок? Так, так. І також хочемо почути у вас ще трохи статистики щодо аварійності на Тернопільщині. Дивіться, з початку року на території обслуговування управління патрульної поліції в Тернопільській області було скоєно 545 дорожньо-транспортних пригод. Це з них 72 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими, в яких загинули 4 особи і 99 осіб травмовано. По порівнянні з минулим роком, це йде зниження на 10% по кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими та потерпілих у даних особах. Це десь 4%. Тож я дякую вам за інформацію і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з старшим інспектором розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції Тернопільської області Віктором Вихованцем. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.